Наскільки точний може бути оцей ядерний удар? Тобто вони його запускають конкретно, наприклад, по місту чи ціль призначення? Наскільки точним є ось цей запуск? Ну, я думаю, що той же калібр, він є високоточною зброєю. І, тобто, і скоріш за все, такі ядерні удари можуть, наприклад, використовуватися по місцям прийняття рішень. Тобто там, де сидить або командування, або, ну, тобто, хтось з людей керуючого складу. Тобто вони можуть це зробити. Так, дивись, військовий експерт Олег Жданов заявив, що якщо буде все-таки наказ приводу використання ядерної зброї, то Україна і різні країни світу про це дізнаються до її запуску. Так, наскільки швидким може бути цей приліт, запуск, чи є можливість врятувати своє життя? Є можливість. Чому? Тому що, як я і казав, скоріш за все по нас буде нанесений саме тактичний ядерний удар, тобто це не дуже висока потужність, це один плюс. Ну і по-друге, заздалегідь ми про це дізнаємося, і в такому разі всі, хто будуть в укриттях, у них високі шанси вижити. І навпаки, ті, хто в укриття не піде, шанси вижити мінімальні. Чому? Тому що для того, щоб це зрозуміти, треба знати про 5 основних факторів ураження ядерної бомби. Так? Тобто перше, можете подивитися, до речі, фільм, мультик точніше, «Босоногий Ген». Це японський мультик про Хіросіму Нагасакі. Так, там дуже чітко показані ці основні уражаючі фактори. Так от, перший фактор – це світлове випромінювання. Тому що коли ядерна бомба вибухає, її якраз підривають на якійсь певній висоті над землею. І утворюється вогняна куля. Вона світить, як мільйони сонць. І за рахунок цього світла вона дуже створює високу температуру на всіх об'єктах, так, в радіусі там десятків кілометрів. Тобто люди отримують серйозні опіки, багато горючих матеріалів, вони загоряться, що спричинить серйозні пожежі навколо. Тобто це перший фактор світлове випромінювання. Звісно, від нього захищають будь-які непрозорі матеріали. Укриття теж дуже добре захищає. Другий фактор. Після, коли ця хвиля вогняна утвориться, тобто в процесі вибуху, утворюється так звана проникаюча радіація. Чому проникаюча? Тому що це потік нейтронів, які утворюються в момент вибуху. І вони мають надзвичайно добру проникаючу здатність. Це важливіше, мабуть, для військових. Чому? Тому що радіус дії цього випромінювання проникаючого, він невеликий, декілька кілометрів всього-навсього. Але дивіться, якщо, наприклад, тактичний ядерний удар по позиціям військ наноситься, так? І там танки якісь. І танки на відстані, наприклад, кілометру від такого удару, їм нічого не буде, тому що це броня, вони важкі, з їх, ну так, ну може трошки їх там стрясне, але люди, які сидять всередині танків, за рахунок цього отримають смертельну дозу опромінення, за рахунок саме проникаючої радіації. Третій фактор, мабуть, найважливіший, це ударна хвиля. Ви бачили, коли, наприклад, випробування ядерних вибухів, там що найтаке видовищніше? Це оця ударна хвиля, яка просто все змітає. Ударна хвиля ідентична такій же ударній хвилі, яка утворюється під час вибуху, наприклад, звичайної бомби. Тільки потужніша так, в декілька десятків тисяч раз. І зразу скажу, що в радіусі дії такої ударної хвилі, якщо людина не укриття буде, це рівноцінно якби удару потяга на повній швидкості. Тобто шансів врятуватися небагато. Це залежить, звісно, від відстані до самого ядерного вибуху, але шансів небагато. Яка відстань приблизно? Залежить від багатьох факторів. Залежить від потужності бомби, висоти підриву, рельєфу місцевості, наявності будинків і багатьох інших факторів. Це декілька кілометрів, наприклад, для потужних боєприпасів 10 кілометрів, для ще потужніших більше, там 15 кілометрів. Okay. Це залежить від потужності вибуху. Але ударна хвиля, вона не тільки небезпечна самою ударною хвилею,
вона навіть якщо самої ударної хвилі недостатньо, щоб вбити людину, зате ця ударна хвиля з собою несе купу уламків, цегли там, якихось там дерев, шматків, чого завгодно, які як осколки вони вбивають людину. Тому це основний уражаючий фактор. Тобто більшість загине саме від ударної хвилі, тому що вона спричиняє ці суцільні руйнування. Далі, четвертий фактор. Це радіоактивне зараження. Тому що в результаті вибуху так відбувається ділення атомів того ж плутонію, наприклад, так? Творюється купа радіоактивних ізотопів, які мають високу радіоактивність. Ну і по-друге, за рахунок дії цієї проникаючої радіації утворюється так звана наведена радіація. Тобто атоми деяких елементів вони можуть захоплювати ці нейтрони. Так, зараз, секундочку. О. Вони можуть захоплювати ці нейтрони і перетворюватися на нестабільні ізотопи, радіоактивні. Так от, оця вогняна куля, вона випаровує все в радіусі епіцентру, перетворює все на пару. Вона, ця пара, засмоктується у цей гриб, а потім може випадати на землю, як на місці вибуху, так і за десятки, і навіть іноді сотні кілометрів від епіцентру. Тому і причому можуть створюватися на місцевості високі рівні радіації, десятки, навіть сотні рентген на годину. Тобто це, якщо це, наприклад, дивіться, якщо це, наприклад, 10 рентген на годину от зараз, це означає, що за годину людина отримає 10 рентген. 20 рентген однократно отриманої дози – це вже легка променева хвороба, можна померти. 100 рентген – скоріш за все помрете і так далі. Якщо це 600 рентген, це 100% помрете. Тобто люди отримують серйозні дози радіації, так, і отримують променеву хворобу, і так, шанси вижити в умовах дії зброї масового ураження невисокі. Знаєте чому? Тому що зброя масового ураження нівелює всі переваги в медицині, які є. Чому? Тому що лікарів, лікарень і всього іншого просто не буде вистачати. І це основна особливість такої зброї. Тобто ваш рівень розвитку медицини не буде мати вирішального значення, на жаль. Тому така ситуація. Тобто радіоактивне зараження – це четвертий фактор. І п'ятий, так. І п'ятий фактор – це електромагнітне випромінювання. Для людини безпечне, але оцей електромагнітний імпульс, він руйнує нашу техніку, наш зв'язок. Тобто він створює високі напруги в дротах, в лініях електропередач, в наших гаджетах, в результаті чого вони виходять з ладу. Тому зв'язок, інтернет і інше все працювати в певному радіусі точно не буде. Ого, цього я не знав. Вау. Дивись, я записав ще декілька коментарів, от ти мені розповідав. У мене питання, яке має бути укриття? Ти казав, що це єдине, чи не єдине, що зможе врятувати життя українців, так? Яке воно має бути? Наскільки глибоко воно має бути, розумієш? Розумію. Так, я готовий дати на це відповідь. Чим глибше, тим краще. Тобто ідеальний варіант, якщо це метро якесь, так? Тобто там ви будете надійно захищені і від ударної хвилі, і від радіоактивних опадів, і від світлового випромінювання, тим більше. Якщо це штатне бомбосховище, це також дуже добре. Якщо це саме приміщення обладнане як бомбосховище спеціально. Але будь-які підземні укриття, вони будуть набагато краще, ніж нічого. Тобто ваші шанси вижити в підземних укриттях зростають в десятки разів. Це, звісно, буде залежати від радіусу, тобто від тої відстані, на якій ви знаходитеся від епіцентру, і, по-друге, від потужності самої ядерної бомби. Тут універсального рецепту немає. Насправді, я дуже сумніваюся, що є взагалі такий універсальний рецепт навіть у тих військових, які раніше досліджували це. Тому що я читав про такі випробування, і вони показали, що це залежить від типу бомби, від висоти підриву над місцевістю, від потужності бомби, звісно, в першу чергу, так?
Ну і від типу укриття, від відстані до укриття, тобто багато фактів. Так. Не можна гарантувати, що в цьому випадку людина виживе, в цьому ні. Але шанси зростають набагато. Зростають набагато. Дивися, в українців багатьох взагалі немає укриття. Так, хто живе в будинках, то як зараз Зеленський сказав, що будуть всі школи будуватися, і там приміщення, будинки, тобто багатоквартирні будинки, будуть будуватися з цими укриттями. Ну, людей, які, не знаю, які живуть в містечках, там, що немає укриття. Тобто, ну, це ж теж, це жах. Тобто, їм немає, якщо немає доброго оснащення, так? Як знати, що це добре укриття? Ну, дивіться, будь-який підвал – це вже краще, ніж нічого, розумієте? Окей. Тобто, треба йти в те укриття, яке краще. Тобто підвал, краще, щоб не було вікон, залізобетонного будинку, це вже дуже добре. Ага. Так, щоб взагалі ніяких вікон не було і цей. Так, чи, так. Чи добре було б убезпечити свій будинок чи квартиру, не знаю, там, ну, вікна, я маю на увазі, чимось там, пінопластом, чи як. Ні, я думаю, пінопласт тут не спасе. Ну, я не знаю. Це ну, треба чимось. Підземне саме укриття. В будинку це не є дуже добре укриття, розумієте? Так. Ще в мене питання, скільки хвилин буде у людей, щоб піти в те укриття? Я чув таке, що якщо запустить там РФ, запустить, то буде відповідь від інших країн, які мають ядерну зброю, за 15 хвилин. Чи правда це? Ну так, але це буде, якщо РФ запустить по ним. А якщо вона запустить по нам, то, скоріш за все, я думаю, відповіді ніякої не буде. Серйозно? Ну дивіться, тому що стратегічні ракети направлені на країни НАТО. А тактичні ракети, тобто це злітить, наприклад, літак з оцією ракетою «Кінжал», вона запустить, наприклад, там по умовному якомусь місту нашому, так? Ну і, наприклад, так Путін може там шантажувати нас, там знищить одне місто, кажуть, здавайтеся, інакше я завтра там знищу ще одне. І отаким от чином він може знищувати наші міста. Ну і що, ти думаєш, що не буде відповідь від інших країн, які мають ядерну зброю? Ну я думаю, що не буде. Тому що це буде означати взаємознищення. Тому що в ядерній війні ядерних держав переможця не може бути, розумієте? Тобто немає ефективних засобів протидії, а кількість ядерної зброї накопичена така, що ці країни можуть декілька разів один одного знищити.